Запали свічу, нехай засяє тихий вогник у твоїм вікні. І солдат, що смерть прийняв, хай знає, нам не байдуже, тобі, мені. Запали свічу, знайди хвилину, погляд свій на зорях зупини. Помолися Богу за чиюсь дитину, хай до неба линуть молитви. Запали свічу, помолися тихо, за усіх, хто згинув в полум'ї війні. Їхня смерть спиняє люте лихо, щоби ми жили, загинули вони. Запали свічу, знайди хвилину.